Річний звіт Андрія Райковича. У Кропивницькому невідомі побили автівки, а рятувальники врятували бобра. Про найважливіше на Кіровоградщині дивіться в наших новинах. Добрий вечір. Успішна боротьба з ковідом, будівництво доріг, сучасний громадський транспорт. Про шостий рік роботи сьогодні прозвітував Кропивницький міський голова. Зазначив, розбудова міста залишається його пріоритетом. Та поділився наступними планами. Про все по черзі. Марія Тарасенко далі. Нещодавно збудоване сучасне легеневе відділення щодня рятує важкохворих. Маленькі кропивничани тепер народжуються в осучасненому пологовому. Медицина в центрі уваги. Місто вдалося із самотужки збудувало в лікарні на Валах сучасний ковідний госпіталь високого класу. 50 мільйонів гривень бюджетного ресурсу і ще десятки мільйонів у перший рік пандемії ми поклали на захисну амуніцію, на ШВЛ, на ліки, на виплату 300% доплати медикам, на їхнє страхування, на реконструкцію системи подачі кисню. Вулиця Вокзальна і Нікітіна європейської якості. По дорогах Кропивницького їздять нові автобуси і тролейбуси. А в нинішньому році, коли на свіжу відремонтовану вокзальну виїхали ще 10 нових автобусів, Алтайський провулок до лікарні приїхав новий автобус. Найбільше витрат йде на освітню галузь. Відремонтовані спортзали, шкільні харчоблоки. Наприклад, чудовий сучасний комплекс 25-й школі обійшовся нам в 6,5 мільйонів гривень. Але там діти точно харчуватимуться із великим задоволенням. Подібні комплекси в нинішньому році ми завершили і в 4-й школі, в гірничій гімназії, в дитсадочку номер 2. Для людей з інвалідністю в місті працює соціальне таксі, а для дітей курсує автобус. Вони доставляють людей поважного віку, людей, які того потребують, які живуть на околицях нашого міста. Діток з особливими потребами щодня до центру реабілітації підвозить теплий, комфортний автобус. І заклад цей ми крок за кроком також вдосконалюємо. В подальших планах – реконструкція міської системи опалення. Питання для містян нагальне. Це, перш за все, котельне обладнання, основне генеруюче обладнання, яке працює з низьким коефіцієнтом корисної дії. На всі дитячі садочки буде спроєктовано резервне опалення електро. Воно недороге. На сьогодні його собівартість найдорожча. Ремонт вулиць Волкова, Біляєва, Металургів, проспекту Промисловий в перспективах наступного року. Також реконструкція центрального скверу. У нас в наступному році буде гарний центральний сквер. Допроєктується перша черга набережної. Логічне завершення набере і розташування урбан-парку, він буде збудований в нашому місті. І в нашому місті буде спроєктований, реалізований амбітний проєкт спортивного мультиплексу. Далі присутні питали і про енергоносії, і про застарілі комунікації, і про вартість проїзду. Завершили звіт подарунками. Міський голова вручив 5 школам сертифікати на 100 тисяч гривень на мультимедійні комплекси. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Бив дружину, а з ножем кинувся на матір. В родині кропивничан по вулиці Добровольського сталася бійка. Одна з жінок викликала поліцію. На момент прибуття патрульних з під'їзду вибігла старша жінка з пораненою шиєю. У неї з рани текла кров. Постраждала розповіла, коли син на підпитку сварки та бійки влаштовує часто. 47-річного зловмисника затримали, а поранені наклали пов'язку. Кривднику загрожує штраф 850 гривень або виправні роботи. Він на ній лежить і лупає її. Я його відтягнула, а він потім на мене переключився. Пішов, схватив нож і оце порізав. Інваліди та ветерани Інгульської шахти вийшли на пікет. Майже 200 осіб зібралися на площі Героїв Майдану. Протестують проти законопроєкту 3663. Його Верховна Рада прийняла у першому читанні. Цей закон передбачає об'єднання пенсійного фонду та фонду соціального страхування. На думку пікетуючих, через це їм перестануть платити регресні доплати. Вимагають, аби місцева влада вплинула на подальше голосування. До шахтарів вийшов заступник голови обласної ради Дмитро Лінько. Я за справедливість. Нам нічого лишнього не треба, але і наше не трогайте. Оце одна вимога у нас.
соединяє два фонди. Соціальний фонд, соціальне страхування, там, де ми знаходимося, де нам вийдуть виплати, де нам платять больничні листи, ну, путівки дають на оздоровлення, хочуть нас лишити наших виплат. Депутати Верховної Ради пропонують все це змішати і фактично забрати у людей всі ці гроші. Це абсолютно неправильна антисоціальна політика, ми будемо про це говорити, звертатися, і завтра на сесії про це будемо говорити, намагатися все-таки врятувати, тому що вже в першому читанні прийняті, є ще шанс допрацювати в другому читанні. Реконструкція інфекційного відділення Олександрійської центральної міської лікарні триває. Роботи розпочали навесні, проте закінчити вчасно не вдається. Все через брак коштів. Що зроблено на сьогодні та коли лікарня прийме перших пацієнтів, Євгенія Ніколаєва дізнавалася. Тут вже ми закінчили все. Утеплили, пошпаклювали, короєд. Доробити відкоси та утеплити фундамент. У рамках реконструкції Олександрійського інфекційного відділення залишилося зробити небагато. Уже положено простінків 823 квадратних метра на сьогоднішній день. Нам потрібно стіни, щоб були рівні. Вони в нас будуть у палатах до 2,10. Буде одна покраска, а до верха друга покраска. Потолки в палатах будуть кругом гіпсокартони. Замість старої дерев'яної підлоги – стяжка. Її вкриють плиткою або лінолеумом. В кожній палаті – окремий санвузол. Тут буде унітаз, тут буде ванночка стоять, от проведено все кругом. У нас каналізація проведена кругом. У будівлі замінили комунікації, збільшили кількість ліжок з 25 до 40 та планують облаштувати дві реанімаційні палати. У нас є співпраця з фондом Міністерства оборони Сполучених Штатів, які нам допоможуть у обладнанні, в сучасному обладнанні. На початку наступного року нам обіцяють поставити 4 апарата штучної вентиляції легень. Проєкт реконструкції відділення був розроблений ще до ковіду, тож зараз його довелося суттєво доопрацювати. Ретельно переглянувши, скоригували перший проєкт, який на той момент коштував 14 мільйонів майже. Він відкоригований на 21 мільйон. Реконструкцію відділення проводять за рахунок співфінансування, але кошти з основного джерела Державного фонду регіонального розвитку надходять із затримкою. Тому завершити реконструкцію планують лише в березні 2022 року. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Понівечили автівки та вкрали гроші. Так почався ранок деяких водіїв у Кропивницькому. У дворі багатоповерхівки, що по вулиці Героїв України, 16, вночі зловмисники пошкодили кілька легковиків. Збили пластикове покриття, вибили чи подряпали вікна. А от на Попова, 15, в БМВ не просто вибили вікна, а ще й вкрали гроші з салону. Усього в поліції зафіксували 3 таких звернення. Чи це справа рук однієї особи, нині встановлюють правоохоронці. За вандалізм та крадіжку зловмисникам загрожує до 6 років позбавлення волі. За тим фактом інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні триває досудове слідство та охоронці проводять заходи, спрямовані на встановлення осіб, причетних до скоєння вказаних правопорушень. Розважальну програму для дітей влаштували благодійники. Організація «Шлях до життя» опікується багатодітними родинами, що потрапили у складні життєві обставини по всій Олександрійщині. Цього разу завітали в Ізмаїлівку разом з нашою знімальною групою. Це ігри, жарти і шоу мильних бульбашок. Діти в Ізмайлівці не приховують радості від насиченої розважальної програми. Я не очікувала такого, але я зараз волнуюся трошки, так рада трошки. Я люблю, як це до нас це приходять. Найбільші емоції у дітей викликають добре знайомі казкові герої. Ми емоції свої вони спитують, а персонажі любимі приходять, і вони в восторгі від цього. Анімація, ігри, конкурси різні, майстер-класи іноді. Ну, пузирі сьогодні будуть цікаво, теж різні програми. Такі свята для дітей з малозабезпечених сімей благодійники проводять вже не вперше. Є таке враження, що чужих дітей не буває. Я з цим повністю согласен.
И мы решили, это уже даже наша не первая акция, которую мы проводим не только в нашем городе, но и в селах, потому что здесь тоже живут дети, и дети с малозабезпечених сімей. Кожен з 25 учасників заходу, крім позитивних вражень, отримав ще й персональний подарунок та солодкі гостинці. Підтримали акцію керівництва міста та служба у справах дітей. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стежак, телевізійні новини, СІБІН. В Олександрійському районі врятували бобра. Заплутану в рибальську сітку тварину поблизу берега в річці помітив черговий насосної станції. Викликав рятувальників, адже сам визволити тварину не зміг. Надзвичайники швидко звільнили бобра з тенетів. Той, оговтавшись, цілий і неушкоджений, попрямував у воду. Прекрасна історія порятунку. Хай все завжди у вас має щасливий фінал. Далі про погоду розкаже Марія Тарасенко. Залишайтеся з вітром. Потепліше у п'ятницю. 3 грудня очікується суха та малохмарна погода. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 7 до 12 градусів вище нуля. Вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів. У Кропивницькому в день 9-11 градусів тепла, вночі від 3 до 5 градусів тепла. На вихідних очікується похолодання, тому будьте готові. До нової зустрічі!